З Росії Савченко доправили літаком президента України близько 4 годин тому. Її урочисто зустрічав президент Петро Порошенко. Вже під VIP-терміналом на українську льотчицю чекали матір та сестра, а також натовп журналістів. Надія була дуже збуджена і одразу заявила, після тривалого ув'язнення і неймовірного психологічного тиску відвикла від спілкування з людьми та попросила її не торкатися. На всі запитання пообіцяла відповісти згодом в адміністрації президента. Поки ж лише подякувала усім. Перше, що я хочу вам сказати, це те, що я на волі. Я хочу попросити вибачення у всіх матерів, діти, чиї не повернулися. І за то, а я ще досі жива. Я хочу вибачення попросити в тих матерів, діти яких сидять в неволі, а я на волі. У цей же час до Москви російським спецлітаком прилетіли двоє російських грушників – Єрофеєв та Олександров, яких і обміняли на Надію Савченко. Їх біля трапу літака зустрічали лише дружини. Російським журналістам дозволили зняти зустріч, утім, без жодних запитань. Нагадаємо, Єрофеєва та Олександрова затримали на Луганщині торік у травні. Голосіївський суд визнав їх винними у терористичній діяльності та засудив до 14 років в'язниці.